Рано вранці 22 липня безпілотники здійснили наліт на російське місто Морозовськ, що у Ростовській області. Один із них навіть потрапив на відео. Зараз не бачу, от вона йде. От. От так от. От вона йде. За даними свідків, долинали потужні вибухи, а потім одразу ж щинилася пожежа. У мережі опублікували кадри, як після гуркоту над Морозовськом здійнявся стовп диму. Далі слухаємо коментарі місцевих. Куди ти попали? Цистерни попали. Навірно. На СМІ зараз лупанули. Тут снежу ж не видно. Ну, вон видно, що на. О, по СМІ надолбанули. О, лякой дим попер. Точно. Вот там же дым шел, и сейчас смотри, вот сейчас тоже то место, считай, лупанули мне. Вон, горит там, на. Тля сильно горит. Точно, это тоже на ГСМ, на лупанули. Зауважу, що у самому Морозовську росіяни обладнали аеродром, який окупанти використовували у військових цілях. На ньому базується 559-й гвардійський бомбардувально-авіаційний полк 1-ї гвардійської змішаної авіаційної дивізії військово-повітряних сил РФ. Звідти злітають фронтові бомбардувальники Су-34, а також винищувачі Су-30 та Су-35, які країна-агресорка задіює для нанесення авіаударів по Україні. Зі свого боку, губернатор Василь Голубєв заявив, що на півночі Ростовської області російська ППО нібито придушила і знищила аж 47 безпілотників. Унаслідок падіння уламків на кількох ділянках сталося займання сухої трави, яке нібито вже загасили. Йдеться у телеграмі Чинуші. До слова, це саме литовище вже не вперше уражають ударні дрони. Попередня атака була у ніч проти 14 червня. Так само на об'єкт прилетіли дрони-камікадзе. Біля ураженого ангара, судячи зі знімків, за 4 червня було скупчення літаків, на місці якого станом на 14 число минулого місяця сформувалася величезна пляма. Крім того, у ніч на понеділок ударні БПЛА завдали неприємностей ще й на нафтопереробному заводу у російському місті Туапсе Краснодарського краю. От це взрив. Там щось зірвалось. В оперштабі регіону підтвердили, пошкоджено інфраструктуру НПЗ внаслідок падіння уламків. Але на цьому не все. Друга серія бабахів прокотилася містом вже на ранок. Кажуть, всього нарахували 5 вибухів. У мережі публікують відео від очевидців, на яких зафіксовано проліт безпілотника та займання, що сталося після атаки. Розгорілося на площі 50 квадратних метрів. Про це пишуть російські засоби масової інформації. Губернатор Вінянвін Кондратів на своїх сторінках у соцмережах чомусь не згадав про цей інцидент, натомість написав про НП у Апшеронську. Там розвалило торгівельний ряд на одній з центральних вулиць. Попередньо будівлю рознесло через витік побутового газу. Постраждали троє людей, усіх доправили до центральної міської лікарні. Далі покажемо кадри з епіцентру вибуху. Масштаби збитків можете оцінити самостійно. Але, повертаючись до дронової атаки, за даними Міноборони Російської Федерації, так звана ПВО збила 8 безпілотників на Кубані, а постраждалі та руйнування відсутні. Відомство додало, мовляв, ще по одному безпілотнику знищено у Білгородській, Воронезькій та Смоленській областях і ще 17 над акваторією Чорного моря. А у 7 ранку за московським часом до цієї статистики прималювалася ще й Астраханська область. У міністерстві противника стверджують, буцімто черговими засобами ППО 5 українських безпілотних літальних апаратів знищено над територією регіону. Як думаєте ви, шановні глядачі, від чого і що від нас приховує російська влада та які насправді розміри біди, що накоїли дрони? Буде цікаво побачити ваші думки у коментарях.
У день 22 липня локальні пабліки непідконтрольного нам міста Донецьк рясніють повідомленнями про влучання по обласному центрі. Спочатку люди бачили в небі об'єкт, схожий на дрон. Згодом чули гупання, дуже гучні та потужні. А потім місцеві вже побачили наслідки, як на житловими кварталами здіймається стовп диму. Кажуть, приліт був по Петровському району міста, хоча згодом телеграм-канал уточнили і написали про Київський район. Російська протиповітряна оборона намагалася збити літаючу ціль. Такою була картина станом на 8 ранку понеділка. Об 11 почалася нова серія бабахів. Місцеві телеграм-канали показали наслідки на землі. Говорять, пострадавших увезли в больницу. Було два прильоти. Говорять і про жертв. За уточненою інформацією, загинула жінка 1959 року народження. Також поранені жінки 1937 року народження, 90-го року народження та 86-го року народження. Почули очевидці, слухаємо разом. Я сиділа на кухні, очень мощно, очень сильно, упала со стула. От взрывной волни. На балконі все попадало, стекла побиты, сетки поулетали, в подъезде выбиты все окна, там и части стены повылетали. Пропагандисти пишуть, нібито удару було завдано ракетами «Хаймарс». Звинувачують у всьому Збройні сили України. Офіційної інформації наразі немає. Водночас гучно було і в області. Пабліки пишуть про гупання в тимчасово окупованій Макіївці. До вашої уваги відео безпілотника, що впав. Раніше губернатор Білгородської області Російської Федерації В'ячеслав Гладков повідомив, що українські військові буцімто атакували дроном камікадзе соціальний об'єкт у місті Грайворон. Дрон здетонував біля вікна на другому поверсі будівлі у приміщенні. Також вибито вікна на трьох поверхах. Поранено одного співробітника. Жінці зі струсом головного мозку вже надають допомогу, пише Чинуша у Телеграм. Бахнуло по селу Новопетрівка Валуського міського округу та селу Ясні Зорі Білгородського округу. Попередньо ніхто не постраждав, додає Гладков. Крім того, його звіта фігурують місто Білгород та Білгородський район, Шебекіно та Шебекінський округ, як такі, де вмикалися тривоги ракетної небезпеки. Щось неладне коїться і в Краснодарському краї Російської Федерації. Після нібито збиття українського БПЛА в районі Приморсько-Ахтарська на аеродромі виникла пожежа. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки. Про наслідки поки що нічого не відомо, тому ми стежимо за оновленнями інформації. Чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден завершив передвиборчу кампанію. Несподівана новина облетіла всі світові ЗМІ у неділю 21 липня. Одним із перших із посиланням на власні джерела про це написало агентство Reuters. У матеріалі йшлося про те, що американський лідер ще в ніч на суботу думав продовжувати гонку. Але в день у неділю ухвалив рішення не обиратися на другий термін. Згодом свою позицію політик виклав публічно у заяві, де він зазначив, що служити американському народу президентом для нього є великою честю. Пропоную короткий витяг із документу. І хоча я мав намір домагатися переобрання, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни, щоб я пішов у відставку та зосередився виключно на обов'язках президента до кінця свого терміну, зазначив він. Водночас заявив, що, незважаючи на вихід із передвиборних перегонів, залишиться очолювати Білий Дім до кінця свого терміну.
Таким чином, Байден дослухався до закликів своїх соратників і за 4 місяці до виборів відмовився боротися із Дональдом Трампом за право керувати провідною військовою та економічною державою планети. І нині, як пише видання The New York Times, відмова президента від участі у виборах під тиском його колег-демократів відкрила шлях новому кандидату, який мав кинути виклик колишньому президентові Дональду Трампу восени. Його висунув та підтримав сам Байден. Пост, де він запропонував кандидатуру своєї правої руки Камали Харріс, цитую далі дослівно. «Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Давай зробимо це», – заявив Байден. Цього тижня лідер США має виступити зі зверненням, де детальніше розповість про своє рішення та подальші дії. Очікується, що інші ветерани-демократи наслідуватимуть приклад і підтримують Гарріс. Про це заявив високопоставлений представник партії журналістам CNN. Зокрема, вже на бік демократки стали Білл і Хіларі Клінтон. А The Times зробило опитування, яке стверджує, що у Камали Харріс – більше шансів перемогти Дональда Трампа на виборах президента США, ніж у чинного американського лідера Джо Байдена. Зі свого боку, і сама Гарріс заявила, що має намір балотуватися та здобути перемогу в президентських виборах від демократичної партії. Про це пише The Guardian. Нині вона обіймає посаду віце-президента США. У цій ролі Гарріс стала першою в історії темношкірою жінкою, а також першою жінкою азіатського походження. Важливо підкреслити, що Гарріс – не єдиний потенційний кандидат. Серед інших можливих кандидатур називали губернаторку штату Мічиган Гретхен Вітмер, міністра транспорту США Піта Буттіджіджа та губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Останній вже заявив, що підтримає Гарріс, і голосування за кандидата має відбутися на з'їзді Демократичної партії, який відкриється у Чикаго 19 серпня. Цікаво, що буквально ще 2 тижні тому 81-річний Байден заявляв, що змусити його зняти кандидатуру зможе тільки Всевишній Господь. Однак його таки дотисли. Адже заклики вийти із президентських переговорів наростали весь останній місяць. Спочатку це було на рівні пересудів від журналістів та анонімних джерел, потім деякі багаті спонсори партії виступили вже відкрито. Слідом пішли конгресмени. Спочатку 20 з Нижньої палати представників, а потім і демократи в головній палаті, Сенаті, пропонували Байдену зійти з дистанції. Прямий конкурент Байдена Дональд Трамп, коментуючи відсторонення із перегонів, назвав опонента найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання CNN. Водночас багато світових лідерів підтримали Байдена у його вчинку. Жорстким, але сильним рішенням назвав цей крок президент України Володимир Зеленський. У своєму дописі в соцмережі X глава держави написав, що Україна вдячна Байдену за його непохитну підтримку боротьби України за свободу, яка народу із сильною і двопартійною підтримкою у США була і залишається критично важливою. І ми поважаємо сьогоднішнє важке, але сильне рішення. Ми завжди будемо вдячні за лідерство президента Байдена, йдеться у повідомленні. Так само схвалили рішення та висловили повагу, ба навіть захоплення Велика Британія, Німеччина, Іспанія, Ірландія, Норвегія. А як ви ставитеся до такого повороту подій? І чи є тепер у Камали Гарріс реальні шанси обійти Трампа? Напишіть свою думку у коментарях. Оце так вперіщило. Понеділок 22 липня омило дощем. Києвом та областю пройшла потужна гроза. Мешканці столиці показали, що наробила злива у соцмережах. З вікон люди знімали потоки води, які струмками протікали по тротуарах і дорогах. Відчайдухи поміряли рівень води ногами. Затопило по щиколотку, а подекуди, як пишуть у мережі, і по коліно. Це трындець, господа. А водії на трасах ледь маневрували серед глибоких калюж.
Яка Вишеграда? Люди вже повідомляють, що від шквального вітру падають дерева та рекламні щити, а рух транспорту залишає бажати кращого. Суцільні затори та тягнучки. Машини глохнуть просто на дорозі. Дід заглох. Практично фонтан утворився на Жилянській. Потік води бив угору через затоплені каналізації та зливи. Дощ дістався і до Театральної. Станцію метро затопило, а з водяними потоками боролися за допомогою швабри. Також затоплює вулиці Фізкультури, Антоновича, Кибальчича, Скоропадського, Великовасильківську. Втомився від примх природи навіть міст Патона. Свідки зняли на відео, як з переправи потік водоспад. Ще один водоспад тече з Дніпровського проїзду. Негода розігнала всіх відпочивальників. Ті, хто прийшов позасмагати на сонечку, був змушений кутатися під навісом. Сильну зливу побачили жителі Київської області, зокрема, мокро було у Вишгороді. Крім Київщини, гримиті поливає дощем Чернігівщину, а також вирує непогода на крайньому півдні та в Приазов'ї. Подекуди гримиці і поливає дощем. Така ситуація протримається до кінця дня понеділка. Гідрометцентр попереджає, що це перший рівень небезпечності. Синоптикиня Наталка Діденко розповіла, що чекати від сил природи цього тижня. У вівторок, 23 липня, в Україні дощі та грози найбільш імовірні в західних областях, подекуди на сході України, а ввечері 23 липня і на північному сході. Нарешті території сухо та сонячно. Температура повітря 23 липня передбачається в межах плюс 26, плюс 30 градусів, на заході місцями плюс 24, плюс 26 градусів, у південній частині плюс 31, плюс 34 градус. У Києві у вівторок буде без опадів. Максимальна температура повітря становитиме близько плюс 28 градусів. Вже під кінець робочої п'ятиденки спека так само втомиться. У столиці очікується короткочасне зниження температури повітря до плюс 23, плюс 25. А в суботу-неділю помірна, несильна спека відновиться. Дмитро Кулеба летить до Китаю. Візит міністра закордонних справ України до Піднебесної запланували на 23-25 липня. Там він офіційно зустрінеться зі своїм китайським колегою Ван І. Український МЗС повідомляє, що основна тема переговорів – шляхи завершення війни. Схоже, Кулеба має з'ясувати нинішню позицію Пекіна і його роль у мирному діалозі. Публічно Китай неодноразово заявляв, виступає за прямі переговори України та Росії. Днями цю тезу вкотре підтвердив речник МЗС Лінь Цзянь. За його словами, на діалог між Москвою та Києвом мають спрямувати свої зусилля усі західні держави. Цитую. Міжнародне співробітництво має створити умови для поновлення прямого діалогу та переговорів між двома країнами. Великі держави при цьому мають демонструвати позитивну енергію, а не здійснювати негативний вплив. Кінець цитати. Проте Захід теж має певні вимоги до Китаю. Їх непублічно донесли Пекіну після саміту НАТО у Вашингтоні. За даними Радіо Свобода, КНР отримала меседж негайно припинити підтримку російського ВПК у війні з Україною. Якщо ж Піднебесна не погодиться, то країни НАТО розірвуть співпрацю з Китаєм у деяких важливих проєктах і вважатимуть його супротивником. Невідомо, чи пристав Пекін на цю умову, але певний рух у позитивному напрямку вже є. За першу половину поточного 2024 року Китай скоротив поставки до Росії товарів подвійного призначення.
Насамперед, йдеться про чіпи та напівпровідники, котрі окупант використовує для створення своїх ракет і важкої техніки. Також це деталі для дронів. За даними Reuters, обсяг таких товарів зменшився на 28%. Один із американських чиновників розповів журналістам, що цього вдалося досягти агресивними заходами. Мовляв, як тільки на полі бою в Україні з'являється техніка певної китайської компанії, з нею одразу виходять на зв'язок і проводять жорсткий діалог. Нагадаю, що цьому передував гучний скандал. Сполучені Штати Америки дорікнули Китаю, що той всіляко допомагає Росії вбивати українців. Зокрема, постачає запчастини для винищувачів, мікрочіпи та інше обладнання подвійного призначення. А також надає супутникові знімки і купує у Москви величезну кількість російської нафти і газу. Сі Цзіньпін тоді відреагував досить різко, він закликав не втягувати Китай у війну, наведу його слова. «Ми проти того, щоб ця криза використовувалася для перекладання відповідальності на третю країну, очорнення її іміджу і розпалювання нової холодної війни. Китай не стояв біля витоків цієї кризи, не був її стороною і не брав участі у ній». Кінець цитати. Намагання залучити Пекін до більш активної участі в переговорному процесі тривають вже достатньо довгий час. На початку липня до Піднебесної навіть літав Віктор Орбан. Угорський прем'єр зустрівся із Сі Цзіньпіном і говорив про створення умов для завершення війни в Україні. Друг Путіна назвав тоді Китай ключовою силою в мирному процесі. Примітно, що поїхав Орбан до Пекіна одразу після візитів до Москви та Києва. По поверненню в ЄС він закликав негайно розпочати мирний процес і заявив, що Китай та Росія нібито згодні на переговори про кінець війни до кінця року. Давайте зацитую вам його слова далі. Виходячи з моїх розмов, я вважаю, що зараз є більше шансів, що всі можливі пропозиції щодо припинення вогню і дорожньої карти для мирних переговорів будуть позитивно сприйняті, сказав він. Шановні глядачі, чи підтримуєте ви початок переговорів про припинення бойових дій? Оцінки, думки, аналіз подій залишайте під цим випуском у коментарях. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!